Відпочили, а тепер до роботи. Жіноча команда Рівненського Вереса вийшла із відпустки та відновила тренування. Гравчині набиратимуть форму перед другим етапом Вищої ліги України у Рівному. Також плануються товариські спаринги. Готуються дівчата під керівництвом Олени Рудої. Тренерка каже, зараз багато навантаження, адже зимова пауза була доволі тривалою. Час, що є, планують використати з максимальною користю, адже перед командою стоїть важливе завдання. Ну, задача, мабуть, мінімум – це залишитися в Вищій лізі, а максимум – це не попасти на стикові ігри в кінці чемпіонату і залишитися в Вищій лізі, бо буде важко. Першу частину ми закінчили, я чесно, це не дуже вдало, хоча ігри були непогані. Да. Ми багато втратили в першій частині чемпіонату. Зараз вони розуміють, що на них лягла дуже велика відповідальність на їхні плечі, тому десь психологічно, можливо, чуть-чуть піддавлюють. За підсумками першого етапу рівнянки фінішували на 10-му місці. Це відправило їх у групу 2. Вони та 5 інших колективів будуть боротися за збереження прописки в еліті. Остання команда вилітає напряму, а дві передостанніх гратимуть перехідні матчі із колективами першої ліги. Втім, у Вересі вірять, що залишитися їм вдасться. Щоправда, боротимуться за місце під сонцем без лідерки та капітана. Тетяна Тріль перебралася у Житомирське Полісся. Ще одна важлива для команди гравчиня наразі роздумує над пропозицією зі сторони. Був такий невеличкий шок, бо ми сюди не очікували. Ну, тому що, як не хотіть, вона половина команди, що вона це дуже нам допомагає. Це тепер розуміємо, що буде нам набагато важче. Я бажаю тільки її успіху, ми будемо грати, ми не будемо зупинятися, нам тільки треба перемоги. Підсилюватися колектив буде вихованками Костопільського обласного спортивного ліцею. Планують взяти до 5 нових гравчинь. Виконати завдання вважають футболістки їм під силу, адже на першому етапі змагань багато очок не добрали через невдалі матчі. Згадується перший матч з «Динамо». Ми грали в Костополі. Ми програвали в першому таймі 1-0, нам вдалося зрівняти, ще й суперники отримали червону картку, ми відразу з цього штрафного забили гол, зрівняли рахунок. Але гра перевернулася таким чином, що ми 2 гола пропустили під кінець матчу, ще й 2 гола з центра поля, просто шалені м'ячі залетіли, і я рахую, що це було... Ну, це для нас був такий поштовх, але я рахую, що ми мали той матч забирати. Олена Руда запланувала провести 3 десятиденних цикли тренувань. Йдуть перемовини щодо товариських матчів. Другий етап рівнянки розпочинатимуть на виїзді проти ЄМСІ Поділля із Вінниці. Відновиться чемпіонат орієнтовно 20 березня. Вадим Мороз, Денис Коломис, телеканал ITV Media Group.